Фонд державного майна судиться із Волинь-туристом через нібито несплату грошей за оренду державного приміщення. Цими днями суд прийняв рішення повернути справу на повторний розгляд, а також долучити до справи як третю особу управління справами Фонду державного майна України. Нагадаємо, Фонд державного майна судиться із акціонерним товариством через нібито незаконне використання приміщення готелю «Світязь» у період із 2016 по 2018 роки. Із ухвали суду йдеться про те, що останні начебто не платили у цей період за оренду приміщення, яке, до слова, належить державі. Ми вважаємо те, що Волинь-турист користувався державним майном, зокрема готель «Світязь» на вулиці Набережній в місті Луцьку, неправомірно, оскільки ще в 2016 році було рішення суду зобов'язати ПрАТ «Волинь-турист» звільнити це приміщення, виселитись. Водночас відповідач звільнив це приміщення лише 25 жовтня 2018 року. До того часу він користувався цим приміщенням без будь-яких договірних відносин, оренди, без будь-якого права власності чи користування, при цьому не сплачуючи до бюджету орендної плати. Даним майном ПрАТ «Волинь-турист» користувався протягом багатьох років. Так сталося, що у 2011 році дане майно було визнане право власності за державою. Однак Фонд держмайна дане майно не приймав у власність. І лише 22 жовтня 2018 року розпорядився даним майном. До цього часу дане майно утримувало ПрАТ «Волинь-турист» і несло всі витрати по утриманню даного майна. Тому ми вважаємо, що позов є безпідставним і заперечуємо. Волинь-турист заявляє, що позов безпідставний, бо готель певний час утримувало за власний кошт саме підприємство. Ба більше, то не перша подібна справа. Фонд державного майна намагається відсудити більше мільйона гривень у товариства за будівлю готелю «Лісова пісня» у Ковелі. Також, начебто, за неоплату оренди приміщення.